Це закон, який передбачає зміну соціальних стандартів, і це закон, який передбачає суттєві зміни щодо пенсійного забезпечення. Ключова вимога, яка ставилась – підвищити пенсійний вік з 60 до 65 років. Була чітка позиція. Перший заявив про це Ляшков, далі профільний міністр один і другий – соціальної політики і міністр фінансів. Далі в інші фракції, в тому числі і «Самопоміч», і «Батьківщина». Завдяки вашій і нашій спільній позиції нам вдалося зняти основну ключову вимогу, яка була поставлена нашими іноземними партнерами – підняття пенсійного віку з 60 до 65 років не відбувається. Цей закон не стосується зменшення пенсій тих людей, які мають низькі прожиткові стандарти. Всі, хто отримують пенсію в розмірі 1500 гривень, не підпадають під дію цього закону. Спеціальний стаж для шкідливих виробництв не підвищується. Ми пішли на те, щоб так само на вашу пропозицію обмежити цей закон роком. І ми пішли на це і сказали, приймаємо цей закон на 2015 рік. З чим я пов'язую певне небажання голосування за даний законопроект? Тому що цей закон відбирає можливість у прокурорів, суддів і інших чесних людей отримувати одночасно і зарплату, і пенсію. Ми проти цього. Це момент істини, шановні колеги. Ті, хто прийшли в коаліцію, так склалась ситуація в країні, повинні розділити відповідальність за долю країни. Для країни потрібні реформи, для країни потрібні зміни, які дадуть можливість стабілізувати економічну і фінансову ситуацію в державі. Так, я прошу підтримати. За основу та в цілому. За основу та в цілому. 238. Рішення прийнято.